Нагадую, що ми збираємо кошти на автомобіль Віталію Зозулі. І зараз в магазині «Фермерок», де Наталя Дмитрівна разом із працівниками теж збирають кошти, забираємо цю банку, ложимо на рахунок в банки і спробуємо пройтись базаром. Ти, можливо, бажаючі будуть долучитися до цієї благодійної акції. Наталя Дмитрівна, особисто від мене дуже велика подяка за вашу благодійну справу, за те, що долучаєтесь до цього. Я знаю, що ви теж внесли сюди кошти невеличкі. Тому дуже велика подяка вам. Оце ви нам і потрібен. Таке враження, що ви ховаєтесь від нас, чи ми від вас. Долучайтесь до збору. Мабуть, ви до нас ховаєтеся. Долучайтесь до збору, Віталій Володимирович. Віталію Зозулі, 2-га стрілецька рота, батальйон групи новоцвільного підрозділу КНУП. Назбирали ми 106 тисяч, не вистачає 43. Можете додати. Решту? Я не заперечую. Думаю, авто купимо дуже швидко. Якщо додасте цю суму. Ну це, власне, пожертвує народу без ніяких зайвих коштів, ті, хто міг додати туди, додавали. Єдиний великий збір був, людина переслала із-за кордону 10 тисяч. І ще у нас було такі невеличкі внески по 3, по 5 тисяч. А все решта 300, 200, це якраз у нас стоїть у магазині «Фермерок». Так що, якщо є можливість, це у Павла Антоненка, у Павла Антоненка, да. Можете долучитися там, якщо немає зараз коштів. Якщо ні, можете от сканувати ось, ми будемо дуже вдячні. Зрозумів. Добре. Дякую. Гарного дня. Навзаєм. Ну, на жаль, Віталій Володимирович сказав, що гарного дня нам. Хлопці з підрозділу Віталій Зозулі, вам теж гарного дня від Віталія Сидоренка. Шановні заводчани, це саме тут буде знаходитися оця баночка, де ви можете відсканувати код і просто взагалі отак от кошти положити на збір, який ми збираємо на авто Віталію Зозулі, нашому заводчанину, який в Києві потребує цю машину вже давно. Давайте не затягуємо, зберемо її ці 150 тисяч швиденько. Дуже вам дякую. Жінка це є. Я хочу. Віталій, ми з вами надавали, вже там молодці. Молодці.